25 квітня поточного року на одному з інформаційних ресурсів мережі «Інтернет» з'явилося відео, на якому зображено конфлікт водія з працівниками поліції. Події за даним фактом було зареєстровано до журналу «Єдиного обліку» та розпочата службова перевірка. Під час проведення службової перевірки було встановлено, що в суботу близько 22:30 під час несення служби по охороні та забезпеченні безпеки дорожнього руху працівниками поліції був зупинений транспортний засіб, як водій якого, як поясняють працівники поліції, не одразу зреагував на зупинку транспортного засобу, після чого вів себе зухвало, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння та намагався втекти. Відносно водія було складено адміністративні протоколи за статтею 185 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стосовно ж працівника поліції, матеріали службової перевірки направлено до органів прокуратури для вивчення ряду питань, які потребують додаткової перевірки, після чого буде надана повна правова кваліфікація діям співробітника поліції.